Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 липня. Сьогодні у випуску. Масові бійки, поламані меблі, півсотні затриманих, кримінальне провадження. Такі підсумки сесії Конотопської міської ради. Збройні сили і територіальна оборона. Сумщина готується до проведення військових навчань. Спорт, розваги, відпочинок. На Путильщині відчинив свої двері дитячий міжнародний табір чемпіонів. Кров, сльозогінний газ, зламані меблі та десятки затриманих. Так у Конотопі проходила 26-та сесія міської ради. На порядку денному два основні питання – проєкт бюджету та припинення повноважень міського голови. Засідання з численними бійками і провокаціями тривало 9 годин. Спеціальний репортаж із Конотопа від Тетяни Мостіпан. За ініціативи депутатів Конотопської міської ради позачергова 26-та сесія розпочалась 19 квітня. Тоді міський голова і депутатський корпус не знайшли спільної мови і не прийняли жодного рішення. Тож 26 липня сесію продовжили. Знаходити спільну мову. Давайте закінчимо сьогодні 26-ту сесію. Закриємо 26-ту сесію Конотопської міської ради, перейдемо до 27-ї. Питання, які потрібно розглянути, достатньо багато. Я сьогодні побачила пропозиції до порядку денного. Це ті пропозиції, які надважливі для життєдіяльності міста. Тому, будь ласка, разом можна прийняти ці всі питання, разом можна працювати, почати виплачувати заробітну плату, почати забезпечувати людей ліками. У порядку денному 26-ї сесії єдине питання – припинення повноважень міського голови. Депутати підтримують включення іще одного – про міський бюджет на 2018 рік. Артем Семеніхін наполягає, це питання слід розглянути першим і ставить його на голосування. Кримінальну відповідальність! За голосує лише 6 обранців. Інші вважають, ухвалення такого рішення неможливе. Адже порядок денний в цілому не затверджений, а питання звільнення Семеніхіна лишилось нерозглянутим із квітня. Міський голова зараз хоче прийняти бюджет в незаконний спосіб. Прийняття бюджету в незаконний спосіб тягне за собою дві речі. Перше, бюджет не буде виконаний. І друге, міський голова буде притягнений до відповідальності. Поки депутати і міський голова з'ясовують черговість розгляду питань, у залі спалахують сутички. Конфлікти виникають і на трибуні. За діями влади на кожній сесії спостерігають люди на візках. Без прийняття бюджету не вирішуються життєво важливі проблеми людей з особливими потребами. Питання благоустрою міста, питання до гемодіалізу, до місцевої поліклініки. От тоді питання нашого офісного приміщення, ремонт, там 500 тисяч включені в бюджет. Ну і так півтора року ми сидимо, туди добратися в офісне приміщення не можемо. І оце таке кожного разу. Проєкт бюджету готовий, говорять депутати, і погоджений на попередніх засіданнях. Упевнені, мер зриває сесію, бо боїться відставки. Міський голова перешкоджає роботі депутатського корпусу, він не ставить пропозиції депутатів на голосування. Зараз він хоче проголосувати за проєкт бюджету без затвердження порядку денного в цілому. Це зовсім незаконно. І я хочу сказати, що оцей проєкт бюджету, який зараз пропонується проголосувати, він розроблений депутатами самі, тобто розпорядники коштів і виконавчий комітет не виконують своїх функцій. І після того, як ми по кожному коду пройшлися, то побачили, що ситуація катастрофічна в місті. Нам не вистачає 12 мільйонів на трамвай, не вистачає 14-17 мільйонів для початку опалювального сезону. Стало питання дотримання регламенту і законності в частині ведення самої сесії. І тому зараз і в мене особисто, і в багатьох тут складається враження, що Артем Юрійович просто боїться. Я думаю, що якщо колосальну підтримку має у людей, яку ми бачимо, наприклад, да, сьогодні там в залі, які висловлюються за Артема Юрійовича, я не думаю, що міський голова має боятися за свою посаду, за своє крісло, а перш за все ж таки думати за людей, за дотримання їхніх законних прав і інтересів.
Артем Семеніхін стверджує, відставки і не боїться. Нову роботу знайде швидко. Оголосив про перерву до 8-го числа до 10-ї години. В зв'язку з тим, що депутатський корпус продовжує займатися політикою. Більше двох годин у сесійній залі панує хаос. Депутати вимагають продовжити сесію. Конотопчани – ухвалити бюджет. Міський голова наполягає, сесія закрита. Обранці складають акт про самоусунення Артема Семеніхіна і секретаря міської ради від виконання обов'язків. У залу заносять каркас кабінки для таємного голосування. Поліція швидко відтісняє натовп. 26 депутатів переходять до малої зали. Там починається нове засідання ради. Головує Тарас Омельченко. Міський голова на неодноразово наші вимоги і прохання продовжити засідання, так як і секретар міської ради відмовилися продовжити засідання, на жаль. Є у нас процедура така, що ми попередили і міського голову, і секретаря, що вони, згідно закону про місцеве самоврядування, повинні продовжити вести пленарне засідання, так як міський голова головуючий. На жаль, отримали відповідь, і тому я запропонував депутатам продовжити пленарне засідання. Система віче вимкнена, тож голосують картками, обирають секретаріат із функціями лічильної комісії. Перше питання – припинення повноважень Артема Семеніхіна. Голосування таємне. Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови не пройшло. Не вистачило для підтвердження цього рішення одного голосу. За прийняття бюджету голосують одностайно. І саме в цей момент Артем Семеніхін з однодумцями вибивають двері до малої зали засідань. Що ти твориш? Тут сесія проходить. Яка сесія? Яка сесія? Сесія! Тобто гурнули. Ви дідусик привезли животне. Віди від мене, діти. Після тривалої сварки з депутатами Артем Семеніхін запропонував повернутися до великої зали засідань і прийняти програми розвитку міста. Утім, говорять депутати, досягти згоди таки не вийшло. Міський голова почав у малій залі тращити столи, йому допомагали ті свободівці, перебили всі меблі, які були у малій залі, крім того, що ці двері поламали і все, столи всі побиті, все. І за волосся тягали, там і ноги побиті, все побите. І тоді почалася драка і кризоточивий газ у великій сесійній залі. В великій сесійній залі били, ми не розуміли, кого там в'язали, поліція, і кийки, і газ. І чоловік 30 пов'язано, і крові повний зал. Поліція затримала і доправила до відділку 46 активних учасників заворушень. Семеро правоохоронців та двоє цивільних потребували допомоги медиків. Відкрите кримінальне провадження. Події у Конотопській мерії тривали до 19-ї години. Робота сесії так і не відновилась. Артем Семеніхін відмовився підписувати бюджет. Знову рада збереться лише 8 серпня. Обранці очікують нових провокацій. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. До 14 років позбавлення волі. Таке покарання загрожує затриманим особам, що спричинили тілесні ушкодження правоохоронцям під час масових безладів на сесії Конотопської міської ради. У поліції вже розпочали кримінальне провадження відразу за трьома статтями Кримінального кодексу України проти 46 затриманих учасників конфлікту у Конотопській міськраді. Правоохоронці зазначають, завдяки їх втручанню вдалося запобігти масовим безладам на сесії Конотопської міської ради. Втім, без постраждалих не обійшлося. За інформацією Головного управління Нацполіції, в ході конфлікту травми отримали 9 цивільних осіб, серед яких один депутат та один журналіст, а також 12 правоохоронців, п'ятеро з яких знаходяться у лікарні. Те, що ми бачили і те, що в нас знаходиться, є сверло таке велике, сантиметрів, мабуть, 30 в діаметрі, 2,5 сантиметри. Де воно взялося, ми зараз встановлюємо. Є відео, є фотофіксація, як це відбувалося і хто цим сверлом наносив удари співробітникам поліції. За підсумками подій у Конотопі, до поліції надійшло 39 звернень, які внесені до системи єдиного обліку.
розпочаті кримінальні провадження, які нині об'єднані у одне за трьома статтями Кримінального кодексу України. Грубе порушення громадського порядку, опір працівникам правоохоронних органів, а також умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Наразі триває досудове слідство, проводяться першочергові слідчі дії. Всі доставлені до підрозділу, до відділу Конотопської поліції, відпрацьовані, допитані, сфотографовані. Чотири особи затримані в порядку 200 статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні їм буде оголошено про підозру, і ми будемо звертатися до суду про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Тим, хто травмував поліцейських, загрожує до 14 років позбавлення волі. У поліції зазначають, до відділку вони доправили 46 порушників порядку, але це число може зрости. Коло учасників подій, звичайно, буде розширюватися по мірі отримання доказів і буде відповідальність обоюдна як з одної, і з другої сторони, в незалежності від будь-якої політичної заангажованості, будь-який учасник конфлікту, який вчинив протиправні дії, буде відповідати згідно чинного законодавства. За матеріалами відділу комунікації поліції Сумської області АТВ. Цього року вперше на державному рівні 6 жовтня буде відзначений День бійця територіальної оборони. Перед цим на Сумщині пройдуть масштабні військові навчання. Обговорити всі нюанси проведення навчань і головну мету військового вишколу посадовці і військові зібрались на розширену нараду. Про це наступний матеріал. Сумщина стане другою після Чернігівщини прикордонною областю, де за рішенням Ради національної безпеки і оборони України пройдуть широкомасштабні військові навчання. У нас була робоча зустріч з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Володимировичем Тручиновим, який відповідає. Він підтвердив серйозність ситуації і необхідність провести відповідно до плану навчання з територіальної оборони широкомасштабні навчання Сумської бригади територіальної оборони з практичним призовом військозобов'язаних у період 28 вересня по 7 жовтня цього року. На першому спільному зібранні заступник командувача військового оперативного командування «Північ» з територіальної оборони представляє вже сформований командний склад новоствореної бригади тероборони Сумської області та озвучує план навчань. Завдання, які виконуються підрозділами і військовими частинами територіальної оборони, у вашій увазі продемонстровані на екрані. Це прикриття ділянки державного кордону, забезпечення переміщення військових колон, вантажів, ізоляція районів ведення бойових дій, ведення боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та незаконними збройними формуваннями противниками, контрдиверсійна боротьба, охорона важливих об'єктів та ведення бою в умовах міста. В разі загострення обстановки забезпечити надійний опір противнику. Військовозобов'язані і цивільні, що братимуть участь у цих навчаннях, обов'язково отримають грошове забезпечення від Міністерства оборони. Особливе застереження, що нікого із призваних на ці навчання не відправлятимуть у зону проведення операції об'єднаних сил. Призову на навчальні збори з урахуванням 25% резерву підлягає більше 4 тисяч, а саме 4 277 осіб військовозобов'язаних та резервістів Сумської області. Ці військовослужбовці, які будуть приписані до підрозділів територіальної оборони, далі Сумської області нікуди застосовуватися не будуть. Якщо військовозобов'язаний буде приписаний до бригади територіальної оборони, його без його згоди, ніж до жодної бойової військової частини, не призовуть і не перемістять. До визначеного часу проведення навчань на Сумщині мають бути сформовані всі підрозділи бригад тероборони. Наше перше завдання – якісний підбір кадрів. Для цього у нас є військові комісаріати, які працюють. Просто відбирати людей з установ організації підприємств просто в наглу, бо там працюють, там ходять на роботу. Це ненормально. Ми бачимо, що можемо мотивувати людей, які сьогодні перебувають на обліку в центрі зайнятості. Я закликаю кожного з тут присутніх особисто взяти участь у навчаннях. Як мінімум двоє заступників голови обласної адміністрації будуть брати участь у цьому заході. Знову ж таки, декілька міських голів вже на сьогоднішній момент зголосилися брати участь. У Сумському районі вже зголосились виділити додаткові кошти на проведення навчань з тероборони. Потім детально обговорити питання, бо у нас зараз будуть сесії, ми могли виділити кошти і на харчування, і на воду, там, може, не вистачає палаток. Заступник командувача оперативного командування «Північ» дає високу оцінку тій допомозі, яку на Сумщині надають військовим частинам. Для військових частин, які дислокуються на Сумщині, а це в частності 58-я бригада і 15-й батальйон, дуже багато зроблено, і це було
здійснено доповідь секретарю Ради національної безпеки і оборони, головою Сумського району. Геннадій Володимирович, я вам дякую. Геннадій Володимирович, вам грамоту і подяку. Представник військового командування говорить, цьогоріч вперше в Україні 6 жовтня буде відзначатись День бійця територіальної оборони. На Сумщині такі урочисті заходи з нагородженням кращих бійців пройдуть на день пізніше, вже після завершення військових навчань. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Адміністративні послуги з максимальним комфортом. У сумському ЦНАПі відкрили оновлене ліве крило установи. Сумський міський голова Олександр Лисенко особисто перевірив якість капітальних робіт, виконаних за кошти міського бюджету. Відремонтовані приміщення бачила й наша знімальна група. Міський голова Олександр Лисенко з директором Центру надання адміністративних послуг оглядає оновлене ліве крило установи. В ході ремонту тут подбали про вільний доступ для людей із обмеженими можливостями. А для молодих мам з дітьми облаштували сучасну дитячу кімнату. Відремонтовані зали для відвідувачів, приміщення бек-офісу, просторий конференц-зал – все оснащене новими меблями і технікою. Роботи були виконані за кошти міського бюджету. Це близько 2 мільйонів гривень. Ми зробили додаткових місць для прийому людей. Тобто, якщо раніше це все було скупчено, дуже тісно було, і умови зовсім були інші, то зараз ми бачимо зручні крісла, широкі проходи, все прозоро, двері сьогодні всі скляні, і все видно, де хто чим займається, і чи вільне, чи не вільне місце. І, до речі, ви бачите, що в коридорі у нас немає пусті дивани, тому що немає черг, і це найголовніше, щоб не було у нас великого скупчення людей, як було раніше, коли було тільки одне крило працювало. Результатами роботи задоволені і співробітники центру. У комфортних умовах вони можуть швидше надавати послуги населенню, зазначає директор ЦНАПу. Більш комфортніше, більш просторі зали, оскільки дуже багато у нас таких послуг, що необхідно розділити їх, оскільки звертаються різний контингент до нас населення. І якщо ми перемістили повністю ліве крило, а всі спеціалісти працювали лише на правому крилі, ви самі зрозумієте, що дуже навантажені, і один щось вимагає, інший прийшов своєю сім'єю вирішити якісь питання. Тобто буває таке, що один громадянин отримує послугу, а задіяно в отриманні цієї послуги і до 10 осіб. Сумський ЦНАП створений у травні 2012 року. На той час в ньому надавали 144 види адмінпослуг. Нині жителі Сум отримують понад 200 адміністративних послуг. Якщо робочий час на тиждень у людини складає 40 годин, то установа працює 56. Я даю гарантію про те, що не жоден ЦНАП в Україні за таким режимом роботи, суворим, я би сказала, не працює. Команда працює, команда молода, команда енергійна, амбітна, не боячись ми беремо на себе повноваження, які нам делегує держава. В одні з перших ми забрали повноваження, ті, що стосувалися Мін'юсту. Наступний крок – створення у Сумах двох територіальних підрозділів управління, аби адмінпослуги стали доступнішими для жителів крупних мікрорайонів обласного центру. Ще один напрямок нашої роботи – це саме зменшити відстань до того пункту кожного мешканця, де він може отримати дану послугу. Тобто ми територіальні підрозділи сьогодні робимо по мікрорайонах нашого міста. І можу сказати, що сьогодні Роменський мікрорайон і Курський мікрорайон, вчора депутати проголосували, і ми вже отримали приміщення, де будемо також відповідні підрозділи Центру надання адміністративних послуг для збору інформації, відповідних звернень мешканцям робити. На даному об'єкті нам ще залишилося зробити відповідний благоустрій, вхідну групу і також східці. А все інше ми вже відремонтували, зробили. Як ми планували в минулому році, вчасно це нам вдалося зробити. Керманич міста Олександр Лисенко запевняє,
план дій і надалі створювати умови для якісного обслуговування сумчан. Наш пріоритет – це щоб люди відчували, що влада піклується про них. Я буду, як міський голова, буду контролювати кожен напрямок цієї діяльності, тому що я розумію, що для нас це важливо. Ми для цього і працюємо, щоб людям було комфортніше спілкуватися з владою, комфортніше отримати інформацію, комфортніше жити в нашому місті. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Підтримка сиріт та знедолених. Партійці Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» приїхали до Сумського дитячого будинку з подарунком. Про доброчинні справи, завдяки яким збуваються мрії, розкажуть наші журналісти. Після літніх канікул до цієї кімнати повернуться Даринка та Марійка, вихованці Сумського дитячого будинку. У їхній затишній кімнаті на них вже чекає подарунок – зручне двоярусне ліжко. Створити дівчаткам комфортні умови взялися партійці Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ми, коли були на святі захисту дітей, 1 червня, 26 червня, травня ми були, також двічі ми були в Сумському будинку нашому дитячому, то коли ми подарували подарунки, тоді допомогли по будівельним роботам, по матеріалам. І коли нам діти показували свої кімнати, свою виставу, потім своє свято, звичайно, що ми звернули увагу якраз на те, що наші найменші дівчатка, це дівчатка, яким по 4-6 років, маленька кімната, і в них там знаходиться 4 ліжка. Ну, звичайно, що їм тісно, ніде навіть тумбочку поставити, іграшки розмістити. Любов, тепло, дружбу і порозуміння отримують вихованці у стінах Сумського дитячого будинку. Нині в установі перебуває 35 дітей віком від 3 до 18 років. Ці діти, позбавлені батьківського піклування, особливо відчувають турботу. Для них вона – найкращий подарунок. Потреба в ліжку. Це виникло тоді, коли ми зустрічалися із Володимиром Володимировичем в день останнього їхнього приїзду на наше свято, день відкритих дверей, чим допомогти, і реалізували своє наше прохання. Представники політичної сили запевняють, благодійну діяльність будуть продовжувати і надалі. Та закликають кожного не бути байдужими і долучатися до місії доброчинства. Хоча це така маленька справа, але вона потрібна. Якщо кожен буде долучатися до таких маленьких справ, це буде дуже добре, тому що спільними зусиллями ми будемо допомагати тим, хто цього потребує. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Походи на річку, заняття у гуртках, тренування і спілкування із зірками спорту. На Путильщині свої двері гостинно відчинив міжнародний табір чемпіонів. Окрім дітей із 3 областей України, в ньому відпочиватимуть юні спортсмени з Молдови, Болгарії та Ізраїлю. Просто небо на свіжому повітрі гості з Чернігівщини поєднують приємне з корисним, відпрацьовуючи навички вільної боротьби. Прийоми вертушка, кочерга, бросок мельниця, ну, це ще бросок через спину, мій любимий. Ми перший раз відвідуємо цей лагер, емоції тільки самі найкращі. Дуже добре поставилися ті, хто нас приймають, ми дуже їм вдячні. З свого боку стараємося їх не підводити, слідкуємо за дисципліною, за порядком і харчування на високому рівні, все дуже гарно. Харчування, спортивні години, ранні підйоми, самостійне життя без надмірної опіки дорослих. Хотілося б почувствувати, як от это от родителей отдохнуть, почувствовать, как оно вот это самому побыть, как вот самому собирать вещи, чистить зуби самому вставать на зарядки ходить. Это все сложно просто. Батьки та рідні юних вихованців зізнаються, саме тут їхні діти загартовуються фізично та морально. Я думаю, як рекрути повинні вони бути тут, як будучі воїни, щоб привикати самостійно. Я дивлюсь, і самі стирають, самі носки, там, самі в постелі заправляють. Так що будуще в наших внуках. Можна і здоровитися, і спортом зайнятися. Сьогодні з утра була йога, і плавання. На мій взгляд, замечательно. Класно. В захваті від табору та його дружня спортивної атмосфери і Світлана Константінова, яка разом із родиною проїздить у відпустку на Сумщину з Норвегії. Я вже там живу більше 20 років, сама з Сум, і беру завжди своїх дітей додому,
в отпуск. Они хотят каждый год сюда приезжать. Даже у меня дочь 18 лет, она хотела сегодня приехать в этом году на Украину, потому что у нее здесь друзья, у нее есть воспоминания, у нее есть корни здесь. И когда мои дети 17 лет хотят приехать на Украину, я считаю, что это я сделала свою материнскую работу. Майже 10 видів спорту, зокрема карате, шорт-трек та вільна боротьба. Організатори прагнуть, аби їхні вихованці не лише оздоровилися і відновили спортивні сили, але й знайшли нове спілкування. Табір чемпіонів має ще одну неформальну назву – табір друзів. 3, 4. Ми вас любимо! Так звучить зізнання в коханні болгарською. Ці яскраво вбрані діти представляють команду спортивного клубу «Балкани», що розмістився в невеличкому селищі Одеської області. Почти похоже на українську вишиванку, жилетка із Болгарії, ну, болгарські рисунки. Дуже приємно, що цей щорічний власний табір цьогоріч є міжнародний. І це говорить про те, що ми відкриваємо двері і не лише Сумська область, не лише Україна, а інші держави розуміють, що спорт в Україні, на Сумщині розвивається, і ви бачите найголовніші посмішки наших дітей. Продовж відпочинку діти мають змогу поспілкуватися із іменитими чемпіонами. В чергу за автографами шикуються до срібної призерки зимових Олімпійських ігор в Нагано Олени Петрової. Вони знайдуть тут хороших друзів. Вони, по крайній мірі, будуть трудолюбивими. У них буде определенна якась ціль вже в майбутньому. Вот. І пусть вони знайдуть свій правильний путь в житті. Ще один гідний приклад для наслідування – вихованець Сумської школи «Сумо» Максим Цибульняк, який нещодавно привіз чемпіонату світу срібну нагороду. Круто, мені все сподобалося, і враження від самих змагань були дуже, все було на дуже високому рівні, дуже багато опиту я отримав. Організатори табору є діючими спортсменами, та попри свій щільний графік змагань, знаходять час не лише для власного розвитку. Дітей виховують у патріотичному русі, аби вони поважали дорослих, любили свою країну та рідну землю. Мріють про розширення географії вихованців табору, аби згуртувати навколо спортивних цінностей якомога більше країн світу. Популяризація здорового відпочинку на території Сумщини завдяки спільній співпраці наших федерацій з різними органами влади району та області може сприяти популяризації нашої країни, підвищення рівня нашої країни на міжнародному рівні. Надвечір велика дружня родина чемпіонів зібралася біля яскравої ватри та пригостилася смачною вечерею. Цим дітям буде що пригадати, та головне вони вже знають точно – ніколи ні в чому не вагатися і сміливо йти до мети. Зробити ж це набагато легше, якщо поруч є вірні друзі. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.